Третій випуск магістрів Академії державної пенітенціарної служби. 41 випускник та випускниця отримують свої дипломи, а вже для когось разом з наступним понеділком розпочнеться й перший робочий день. Направили додому Хмельницький, в Раківецьку правна колонія. Призначили на посаду, в понеділок вже приступаємо до роботи. Посада – начальник відділення соціально-психологічної служби. Це працювати з засудженими над їхньою реабілітацією, їхнім вихованням, щоб вони усвідомили те, що вони зробили покарання. Серед випускників 20 офіцерів навчалися за держзамовленням та 7 осіб на платній основі. Вони освоювали спеціальність правоохоронна діяльність. Ще 14 випускників, які також самостійно сплачували за навчання, отримують дипломи за спеціальністю право. Оскільки раніше був коледж, а зараз у нас Академія державної пенітенціарної служби, відкриті нові можливості для вищого навчального закладу, і з'явилися нові спеціальності, нові рівні освіти, і ми випускаємо магістрів. Офіцери, які навчалися за держзамовленням, після випуску забезпечені місцем роботи. Решта про це має потурбуватися самостійно. Академія дуже, я вам скажу, дає великий вибір роботи в майбутньому. Але я вже як півтора роки, я вже співробітник нашого міського ЗАГСу. А я працюю в відділі реєстрації шлюбів. На церемонії вручення дипломів був присутній професорсько-викладацький склад, а також сім'ї випускників. Відзнаки про успішне закінчення навчального процесу вручали ректор академії та заступник міністра юстиції. Випуск, без перебільшень, є однією з найважливіших подій, заради якої весь професорсько-викладацький склад, колектив наполегливо працював. Це підсумок наполегливого навчання слухачів і студентів та самовідданої роботи всього колективу навчального закладу. Шановні випускники, тепер ваш життєвий і професійний шлях залежить лише від вас, від ваших знань, вмінь, здобутих в академії, від вашого ставлення до справи і до обраної професії, від вашого бажання зростати та самовдосконалюватись.